Привіт! Сьогодні продовжуємо читати нашу книжечку «The Gruffalo». Минулого разу, ось, значить, ще вам покажу, ось воно «The Gruffalo», про мишку і чудовисько фантастичне. Минулого разу ми прочитали вже частиночку, коли мишка йде гуляє по лісі і зустрічає лисичку. Лисичка дивиться на мишку і думає, непогано ця мишка виглядає. Запрошу, ну, я її на обід і там, напевно, з'їм. А мишка на її запрошення відповідає дуже мило, але дякую, я не можу твоє запрошення прийняти, бо я вже обідаю з Крафалу. Лисичка питає, що ж це за Крафалу такий, я про таке ніколи не чула. Мишка каже, як, ти не знаєш? Він має жахливі клики і жахливі пазурі, взагалі жахливий звір. І його улюблена страва – це смажена лисиця. Ну, лисиця, звичайно, лякається і тікає. Ось. І сьогодні ми прочитаємо, що ж відбувається далі. Отже. Ну, так, щоб ви добре бачили. Читаємо. On went the mouse through the deep dark wood. An owl saw the mouse, and the mouse looked good. Where are you going to, little brown mouse? Come and have tea in my treetop house. It's frightfully nice of you, owl, but no, I'm going to have tea with a Gruffalo. Що ж відбувається тут? Далі йде мишка через глибокий темний ліс. Сова побачила мишку, і мишка виглядала добре. Куди ти йдеш, маленька коричнева мишка? Іди сюди і випий чаю зі мною в моєму будиночку на горі дерева. Це жахливо мило від тебе, сова, але ні, я збираюся випити чай разом з Крафалу. Давайте подивимося, яка мова тут використовується, які є цікаві конструкції і взагалі, що цікавого в цьому відривку тексту. Значить так. On went the mouse. І вже з самого початку бачимо ми слово went. Це дієслово. Ось я вирішила, що вам буду дієслова синеньким підкреслювати і записувати. І це в інфінітиві воно звучить як go. Go означає іти. І відповідно went, пішла, пішов і так далі. Це минулий час. On went the mouse through the deep dark wood. Далі пішла мишка через глибокий темний ліс. An owl. Це іменник, який ще ми не бачили. An owl. Іменники будемо робити ми зелененьким. І це значить сова. Що тут ще цікаво, що ми використовуємо an owl. Дивіться, у нас перед тим ми мали a fox, a mouse, але зараз маємо чомусь an owl. Або що ми ще, an eye, око. An eye. Бачите, оці всі слова owl, eye, fox, mouse. Це все слова в однині, і це іменники. Лисиця, мишка, сова, око. Значить, перед ними стоїть невизначений артикль. В одному випадку це артикль e. А в другому випадку це n. Чому? Чому так? А це так, тому що оці два слова починаються з голосної. О і е – це є голосні букви. І якщо П
перед тим не буде приголосної «н», то воно буде дивно звучати. «Еаул» або «Еай». Або взагалі при написанні дадуть вони нам якийсь інший звук. І тому в англійській ці дві голосні «е» і «о», наприклад, як в «еаул» або «е» і «ай» відділяються приголосною. «Фокс» у нас починається з приголосної, тому не потрібно нічого відділяти. «Е фокс», «е маус». Запам'ятайте собі це. Якщо іменник починається з голосної, то ми говоримо «н». «Н ай», «н ег», «н ал», «н елефент», «н ом», ну і так далі. А якщо з приголосної іменник починається, то ми використовуємо «е». «A fox», «a mouse», «a table», «a pencil», ну і так далі. Отже, рухаємося далі. «An owl saw the mouse, and the mouse looked good». Тут у нас є два дієслова. «Saw» і «looked». Причому дієслово «saw» неправильне, і його основна інфінітивна форма «see». Бачити. «Сі» – бачити. І відповідно «су» – побачила. «Looked» – це також дієслово, але воно правильне і утворює минулий час за допомогою закінчення «ed» або «ed». Причому важливо, що «е» ми не вимовляємо. Ми не говоримо «looked», а говоримо «looked». «And the mouse looked good». Йдемо далі. «Where are you going to, little brown mouse?» Ну, цю конструкцію ми вже розглядали. Вона означає, де ви є в процесі йдення до. Я вже говорила, що ця часова конструкція називається, часова форма називається present continuous, але ще є інша назва у неї. Часом кажуть present progressive, тобто щось є в прогресі. Куди ти є в прогресі рухатися? Куди ти є в прогресі йти, в процесі, в прогресі? Це відбувається прямо в цей момент. Мишка йде, а сова її питає, куди ти йдеш? І далі сова говорить «Come and have tea in my treetop house». Іди сюди і «have tea» – випий чаю, «май чай» дослівно. Ще «tea» часом називають прийом їжі після обіду, під вечірок. Ось. «Поїж зі мною під вечірок» або «випий зі мною чаю в моєму treetop». Хатці, в моїй хатці, tree – це дерево, top – верхня половина. Ну, на горі дерева. В моїй хатці на горі дерева. На що мишка відповідає? It's frightfully nice of you, owl, but no. Це жахливо мило від тебе, сова, але ні. Тут цікаве слово «frightfully». Ось я його зараз вам розпишу. Так, будемо його червоним кольором писати. «Frightfully». Складається воно з трьох частин, як ви бачите. «Fright» є німецького походження, германського походження – і означає жах. Full – повний. Повний. А «лі» – це ознака прислівника. Це значить, що це прислівник. Прислівник. Ось, прислівник по-англійськи – це adverb. Так, значить, маємо «frightfully». В цьому ж, на попередніх сторінках, коли мишка зустрічалася з лисичкою,
вона щось подібне говорила. Вона говорила terribly kind of you. Terribly kind of you. І це слово frightfully і terribly, вони синоніми. Вони, в принципі, синоніми, вони мають подібне значення. Жахливо, повний жаху. Але в той час, як frightfully, німецько походження. Terribly, латинського походження. Напевно, ви знаєте латинське походження. Terrere. Жахати когось. Так, треба мені вибрати олівець. Ось. Латинське походження. І також значить жах, когось жахати. І в українській ми також маємо слово терор, терорист. Це все звідти походить. Це хтось, хто нас жахає, хто страшний. Значить, і terribly – це також жахливо. Означає також те саме, як frightfully, terribly, щось жахливо. Ось. Але інше походження. В англійській мові так часто, що це з їхньої історії. Різні мови мали вплив на англійську, і часто англійська в себе вбирала слова різного походження, щоб описати одні ті самі речі. Часто вони синонімічні, залишилися з однаковим, з подібним значенням, але час від часу слово, є такі випадки, коли німецьке слово, наприклад, німецьке походження стало означати щось інше, ніж слово латинського походження. Ось. І це такий цікавий випадок, коли ми маємо однакові за значенням слова різного походження. Frightfully, kind і terribly nice. Nice і kind також дуже подібні і означають мило. Це жахливо мило. Страшно мило від тебе, лисичка. Але ні. Я збираюся випити чай з Ruffalo. Ще, що я вам хотіла розказати тут, це, от я вже почала говорити, що ці два слова frightfully і terribly – це прислівники. Наприклад, глянемо тут на цю конструкцію. The mouse looked good. На цю конструкцію. Good – це прикметник. Прикметник англійською – це adjective. Тут в мене не поміщається. Зараз спробую вам десь це написати знизу, напевно. Adjective. Значить, обидві ці назви, adjective і adverb, ось вони, adjective, тобто прикметник, і adverb, тобто прислівник. Їхні назви також за латинською походять і означають ad, означає біля, adjective – об'єкт, біля об'єкту, тобто ad'єктив, прикметник, описує об'єкт, описує особу, наприклад, чи предмет. А adverb описує verb. А verb – це у нас дієслово. По-англійськи, по-латинськи verb – це дієслово. Тобто прислівник описує дієслово, як щось відбувається. Швидко, повільно, гарно і так далі. А adjective описує об'єкт. Як щось є. Мишка добра, хлопчик швидкий і так далі. Так ось, в англійській мові у більшості випадків, я процентуально, звичайно, не знаю, але так на хлопський розум 80% ми можемо взяти ад'єктив якийсь, наприклад, як
У нас тут було frightful. Frightful. І ми з нього можемо зробити через додавання закінчення ly adverb frightfully. Frightfully. Наприклад, подібне трапляється з, є зі словом beautiful, beautiful, beautifully, ну і так далі. Таких 80% слів, що ми, коли ми з прикметника можемо зробити прислівник. Але є слова, які, в яких прикметник і прислівник однаково звучать. Це, наприклад, слово fast, швидко. Я швидкий, I'm fast, я рухаюся швидко, чи я бігаю швидко, I run fast, я швидко біжу. Вони однакової форми. А є ще такі, в яких форма взагалі відрізняється. Це, наприклад, як слово good. Good – це прикметник. А як ти щось зробив, це вже буде well. Зробив щось добре. Well done. You did it well. Ти добре це зробив. Напевно, ваша вчителька чи вчитель часто вам говорить well done, добре зроблено. Вони не говорять good done, говорять well done. І це правильно. Американці часто не відрізняють ці прикметники, прислівники, або це є ознакою недобре вивченої англійської. Багато емігрантів не розуміють також різницю між good і well, і часом їх питають, як у тебе справи, і вони кажуть I'm good. Це значить, я добра людина, в принципі, а не що в мене добрі справи. I'm well, or I'm fine. Якщо не знаєте, що використовувати good чи well, використовуйте fine. I'm fine. Ось. Це різниця, значить, між прислівниками і прикметниками. Тому ви, коли говорите англійською, спочатку, звичайно, треба буде це свідомо думати, що я зараз описую. Людину я описую чи дію описую. Якщо я описую людину чи предмет, значить прикметники, adjective, використовуємо. Якщо описую дію, використовуємо прислівник, adverb. А потім це вже стане автоматично. Спочатку треба буде трошки напружитися, а потім автоматично це вирішиться. Добре, йдемо далі. Сова, звичайно, також здивована і каже Gruffalo? What's a Gruffalo? A Gruffalo, why didn't you know? A Gruffalo? Що за Gruffalo? Мишка каже, a Gruffalo, невже ти не знаєш? І починає знову ж таки заново описувати це страшне створіння вже із новими-новими деталями. Бачить, що з лисичкою спрацювала така тактика, будемо цю тактику зараз використовувати з совою. І вже придумує нові деталі, як це Gruffalo виглядає. Ось. І говорить. He has knobbly knees and turned out toes and a poisonous wart at the end of his nose. Він має коліна такі з шишками, з такими гулями, коліна. And turned out toes, і вивернуті пальці на ногах. And a poisonous wart at the end of his nose. І отруйну бородавку на кінці носа. Ось. Що тут важливо, що тут цікаво в цьому реченні? Вимова. Вимова. У вимові у нас. Якщо слово починається на «кн», то «к» не вимовляється. Тобто у нас йде «nobly knees». Ось коліна з шишками. «Nobs» – це шишки такі, шишки гулі з гулями коліна. І знову ж таки, ми вже з вами про це розмовляли. Множина у нас
будується за допомогою додавання «с» в кінці. І читаємо далі. Turned out toes. Toe, ось це слово, це палець на нозі. В українській мові це все пальці. А в німецькій мові і в англійській, німецьких мовах для пальців на руках і на ногах є інше слово. Тобто toe без «с» в кінці – це один палець на нозі, а toes з «с» в кінці – це множина пальці на нозі. Turned – вивернуті, отакі перевернуті пальці. Далі. And a poisonous wart. Отруйна бородавка. At the end, в кінці, of his nose. Також трошки до вимови. Ми з вами якраз перед тим говорили a fox, an owl. Ось у нас неозначений артикль. А ось ми маємо слово the end. Це визначений артикль. Але ви чуєте, що я кажу не the end, а the end. І це так є, що якщо ми маємо визначений артикль, а потім слово починається на голосну, у вимові у нас і, а не е, і не е, шуа. Тобто ми говоримо the end. Так само, якщо ми будемо, якби ми тут мали визначений артикль, ми би казали the owl, the eye, але the fox, the mouse. Тобто визначений артикль, якщо іменник починається на голосну, ми говоримо the end, на кінці його носа. Читаємо далі. Where are you meeting him? Де ти його зустрічаєш? Де ви є в процесі його зустрічання? Here, by this stream. Тут, біля цього потічка. Stream – це потічок. And his favorite food is owl ice cream. І його улюблена їжа – це морозиво з сови. Owl ice cream – ту-хі-ту-гу-у. Сова каже, що морозиво з сови. І гудить так, як сови у нас гудуть. Гу-гу-гу. Goodbye, little mouse. Па-па, маленьку мишку. And away I'll flew. Ось знов тут у нас є дієслово. Знову ж воно неправильне. Flew. Його основна інфінітивна форма – це fly. Ось я його знову можу тут записати. Fly – летіти. Летіти. І флю летіла або полетіла. Полетіла. І геть сова полетіла. Goodbye, little mouse, and away I'll flew. Мишка на це говорить. Silly old owl, дурна стара сова. Doesn't he know? Невже він не знає, тут сова чоловічого роду. Невже вона не знає? There's no such thing as a gruffalo. Немає такої речі, такого не існує, як gruffalo. Це все на сьогодні. Лайкайте, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І до наступної зустрічі. Goodbye, па-па.